Морозні дні на Закарпатті протримаються щонайменше ще 3 дні. Далі синоптики прогнозують значне підвищення температури. Орієнтовно 30-31 дні температури вже будуть в районі плюс 1, плюс 2. Так що до 3 лютого орієнтовно вплив антициклону, вплив області підвищеного тиску. Опадів ми не очікуємо, або безістотних, або слабкий сніг, переважно в горах. І з 2 лютого ми чекаємо потепління.